Слава Україні! Сьогодні згадується одна така гидка фраза, стара, вже призабута була. Розвели як котят. Ну, звичайно, це нас з вами, українське громадянське суспільство. Чечетова вже давно немає, але справа його живе. І молода поросль регіонів, той самий Андрій Богдан, успішно втілює заповіти Чечетова Януковича в життя. Сьогодні відбулось не просто розведення, відведення, а насправді виступ українських військ. Сьогодні Володимир Зеленський вчергово збрехав нам з вами, українцям. І ще зранку офіційне повідомлення штабу і партії влади говорили про те, що вночі були обстріли і семиденний термін не дотриманий. За кілька годин щось змінилось, і ну, для влади змінилось. І той самий керівник фракції партії «Слуга народу» говорив абсолютно протилежні речі. Сьогодні відбулось інтерв'ю оприлюднене пана Богдана, який чітко дав нам з вами зрозуміти, влада Зеленського не зробила висновків із наших попередніх протестів. Вони далі повторюють маячню про проплачені мітинги, про партійні впливи і багато інших речей. Зеленський має чітко зрозуміти, Майдан завжди організовує сама влада своїми брехливими, тупими діями, небажанням іти на діалог з громадянським суспільством, порушенням прав людей. І саме такі дії можуть спричинити і, очевидно, спричинять до поширення руху опору капітуляції по всій країні. Тому 21 листопада ми зустрінемось в Києві на Майдані. Тому 15 листопада відбудеться форум, національний форум гідності як громадська координація і представництво української політичної нації. Тому рух опору капітуляції сьогодні звертається до всіх громадян України через соціальні мережі, через засоби масової інформації, через вас тут присутніх. Рух опору – це не лише організації, і це не стільки організації. Рух опору капітуляції – це і є на... Тому ми повинні створити осередки спротиву, осередки опору капітуляції в кожному населеному пункті України. Тому рух опору капітуляції звертається сьогодні до українського студентства, яке завжди було на передовій боротьбі за українську незалежність. Осередки руху опору капітуляції, страйкоми студентські, мають бути створені в усіх навчальних закладах вищих міста Києва і по всій Україні. Українська нація вільна. Капітуляція. Капітуляція – це не лише розведення військ. Капітуляція – це саботування виконання закону про мову. Це перешкоджання реєстрації громад Української православної церкви автокефальної. Це призначення без конкурсу сумнівних чиновників і КВНщиків. Це ошукування українських фермерів. Тому ми звертаємось створити осередки руху опору капітуляції в усіх населених пунктах, в усіх підприємствах. В усіх колективах, де є вільні, незалежні, сильні люди. Рух опору капітуляції по всій Україні. Ми і є народ. Слава Україні! Дуже багато людей зі сльозами на очах. Ви розумієте? Люди не знають, що нам робити. Люди, ми шостий рік ми виборюємо нашу свободу. Ми виборюємо нашу незалежність. Сьогодні це називається капітуляція. Є в нас закон України, Конституція. Там, де сказано, я сьогодні написала пост, я його зачитаю. Конституція України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тому ми обрали президента, але ми не обирали, щоб він порушував Конституцію України. Ви розумієте, що сьогодні відбувається? Це злочинні накази, які військові можуть не виконувати. Ми шостий рік виборюємо, ми вже все це проходили. Ви уявляєте наші села, наше Широкіно, навколо Маріуполя, нашу Талаковку, Гнутова, Павлополь. А вони сьогодні так само стоять в розведенні. То наступний буде Маріуполь. Це півмільйонне місто.
І ми сказали, ми як військові волонтери, особисто я, написала сьогодні пост, що я в Широкіна закличу всіх тих військових, кому я допомагала 5 років, щоб вони вийшли на захист Широкіна. Всіх тих, хто загинули, всі тих, хто поранені, кого ми повивозили. Ми й досі ховаємо, кожен день 200-х вивозимо з нашого міста, зі сльозами на очах. За що ми воюємо, скажіть, будь ласка, щоб здавати наші території? Я вже казала, ОБСЄ не слідкує, вони тільки в день працюють, тільки на кордони України, тільки зупинити гумконвой, який заходить. 3 дні тому знову зайшов черговий гумконвой. Чому влада Зеленського про це мовчить? Це саме той гумконвой, який вбиває наших людей. Чому всі про це мовчать? Тому закликаю всіх, зараз звертаюся до всіх ветеранів АТО. Якщо, не дай Боже, прийде наказ відступати з наших сел, будемо гуртуватися знову в Маріуполі і захищати наше місто. Слава Україні! Що ми народ, що ми нація, і ми можемо перемогти. Слава Україні! Молодець! Друзі, багато хто з вас отримав жовті картки від організаторів. Жовта картка в футболі – це попередження за порушення правил. А що буває з тим, хто отримає другу жовту картку? Його правильно вилучають з поля! Тому, друзі, зараз ви є арбітрами, арбітрами нашої влади. Що ми показуємо нашій владі? Жовту картку за порушення законів, за наміри, які суперечать Конституції. А другий раз, якщо наша влада не працює на другу жовту картку, ну що ж, я думаю, влада сама все зрозуміє, сама здогадується, що чекає на неї. Слава Україні! Якраз тобі треба було б, щоб ти ремонт не робив. Я уплотнительно задержу в пас. За своє мнение. Та вам жовте карти, щоб це пам'ять. Так вони ж не передадуть. У вас їх буде скоро много.